В ніч на 23 лютого 2024 року країна-терорист Росія завдала чергового удару по місту Дніпро. На цей раз близько 2 години ночі ударний безпілотник типу «Шахет» влучив у житлову 9-поверхівку. Зруйнованими виявились 8 та 9 поверх будівлі. Артем проживає у квартирі на 8 поверсі, в яку сьогодні вночі влучив ворожий «Шахет». Його мати, голова ОСББ цього будинку, наразі знаходиться у лікарні. Чоловік розповідає, його врятувало лише те, що вночі його не було вдома. Якби не це, скоріш за все, його вже не було б в живих. К сожалению, ну, квартиры больше нет. По факту остались мы, ну, извиняюсь, бомжами. Документов нет, ничего нет. Все, что было не последним трудом нажито за последние 30 лет, ну, это все, по сути, под домом сейчас лежит. То есть, ну, нет ни вещей, ничего абсолютно. То есть, куда дальше двигаться, пока непонятно. Микола Степанович проживає в сусідньому під'їзді. Чоловік розповідає, під час тривоги ховався у туалеті. Перший взрив з'явився. Я бігом, вот, через некоторое время, ну, может, минут 3, второй взрыв уже меньше. Потом через некоторое время третий уже тихо, ну, видимо, далеко. Вот. Ну, а четвертый, такое впечатление было, вроде, это самое, ехал мотороллер. Такой шум был, ну, как говорится, это секунды дело, это секунды. Вот. И в этот момент взрыв. И я услышал, что вроде как стекла полетели. Ощущение ужаса. Сначала был первый взрыв. Я услышала его, открыла двери на балконе, открыла окна, потом второй взрыв, люстра задрожала, мы с собакой спрятались в ванной комнате. Ужас. Я видела, как оно летело вот сюда, и потом вышла, оно там бахнуло. Станом на 10 ранку 23 лютого відомо про 9 постраждалих внаслідок цієї атаки. На місці працюють співробітники ДСНС, медики та поліція. Пошуково-рятувальна операція продовжується.